Харківські комунальники розпочали відновлення покрівлі у багатоповерхівці на вулиці Культури 10, що постраждала від масштабної пожежі. Внаслідок займання було повністю знищено покрівлю над 4-м та 5-м під'їздами. Площа пошкодження склала 500 квадратних метрів. Комунальники вже розібрали згорілі конструкції та підняли на покрівлю необхідні будівельні матеріали для проведення робіт. Перевірити хід виконання відновлювальних робіт приїхав харківський міський голова Ігор Терехов. Він наголосив, що дуже великий обсяг належить зробити комунальникам, проте всі роботи потрібно завершити протягом місяця. Разом з відновленням покрівлі будинку після оцінки фахівців буде розпочато і ремонт у квартирах, що постраждали від пожежі. У Московському районі комунальники продовжують замінювати обладнання з теплообміну, що виробляє гарячу воду для споживачів та відповідно подає в будинки. Роботи проводять так, аби не турбувати споживачів та не припиняти подачу тепла та води. У цьому районі запланована заміна на 8 об'єктах. На першому завершені роботи, на 2 об'єктах ремонт триває, на решті підготовчі роботи. Завершити, кажуть комунальники, планують до кінця року. Така заміна значно підвищить якість гарячої води для споживачів та зменшить витрати підприємства на енергоносії. У рамках міської програми заміна обладнання з теплообміну триватиме у різних районах Харкова. Всього у планах повністю замінити оснащення на 26 центральних та індивідуальних теплових пунктах. Чорна п'ятниця вже на порозі. 26 листопада – день найнижчих цін по всій країні, в усіх торгівельних точках. В Україні цікавий звичай з'явився не так давно і ще не набув такої популярності, як, наприклад, в Америці. Великого ажіотажу в магазинах не відбувається. Та все ж таки чорна п'ятниця прижилась і в нас. Багато магазинів у Харкові теж пропонують неймовірні знижки, але є і інша сторона медалі. Говорять, у розпал чорної п'ятниці радість від здійснення покупки зі знижкою в 70 чи в 90% може змінитися розчаруванням від того, що омріяна річ виявилася неякісною та й ціни не такими низькими. Тож треба бути уважними, кажуть люди. І навіть в такий день харків'яни бажають отримати додаткові знижки. Одним зі способів, говорять, є промокод. Можна відшукати і в чорну п'ятницю низку пропозицій з подарунками-знижками на другий чи третій товар.